Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах. У Івано-Франківську нагородили іноземних інструкторів-медиків, які навчають українських військовослужбовців. Ваші солдати мають дуже багато мотивації, аби вчитися, тому їх дуже легко навчати. Порятунок воїнів, поранення та нагорода від генерала Залужного – історія бойової медикині Марії Корчинської. Я хочу бути там, де я потрібна. Мандрували печерами, як військові проходять реабілітацію у першому добровольчому шпиталі на Франківщині. Враження дуже класні, повітря дуже холодне, прийшло так аж у легені. У Івано-Франківську двоє іноземних інструкторів-медиків тактичного тренувального центру «9-та лінія» отримали нагороди від спільного комітету благодійних фондів «ФРАК», «Ukrainian Art Frontier» та «Штаб оборони Прикарпаття». Про це Суспільному розповіла співініціаторка заходу Ірина Форостян. Один із тих, кого нагородили медаллю відзнакою «Брат за брата» – мед зі США. Він розповідає, що навчає українських військовослужбовців упродовж року. Ми приїхали з країни свободи і вважаємо, що всі люди повинні мати такі ж права. Тому ми приїхали допомагати українцям, тренувати солдатів. Ваші солдати мають дуже багато мотивації, аби вчитися, тому їх дуже легко навчати. Вони дуже швидко навчаються. Інструктор-шамен, який теж отримав нагороду, розповідає, що відвідував Україну у 2018 році, коли служив в армії США. Інструктор каже, що має тут багато друзів, тож коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він вирішив знову приїхати сюди, щоб допомогти українським бійцям. Росія була ворогом багатьох країн дуже довгий час, і прийшов час їм показати, що решта світу не слабка. Ми навчаємо солдатів тактичної медицини, щоб вони могли зберегти своє життя. Лікар-стоматолог Руслан Шкіра розповідає, що з 2014 року допомагав проводити реабілітацію військовослужбовців у Івано-Франківську. Через 4 роки почав лікувати зуби бійців на передовій, а потім долучився до проєкту «9-та лінія», де навчається тактичної медицини в іноземних інструкторів. Ми вбирали все як губка воду, тому що такого рівня знань, на жаль, у нас не було. Це структуризовано. Базові знання, які однакові для всіх, які зрозумілі, з якими легко працювати. Заснували таку нагороду для іноземців, які допомагають українським військовослужбовцям у 2016 році, розповідає співініціатор відзнаки Юрій Гучак. Чоловік каже, тоді він був колекціонером, а з початком повномасштабної війни долучився до Збройних сил України. Як ця нагорода виникла? Взагалі-то колись з пані Іриною, ми зустрілися і почали обговорювати, тому що іноземці якраз воювали на нашій стороні, починаючи з 2014 року, плюс ще були на Євромайдані. Як би це вшанувати, як би, щоб таке зробити? А що може колекціонер запропонувати? Медальку зробити, тому що якийсь подарок, ми грошей стільки не маємо. Було вирішено поставити оцих фізичних воїнів на титульну сторону цієї медалі. І так пішов процес. Для цьогорічного нагородження медалі виготовили зі стріляний гільз, каже співініціаторка відзнаки Ірина Форостян. Мали честь нагородити двох медиків, які інструкторів, які навчають наших людей зберегти життя собі і людям на фронті. Але у нас зініційовано ще 4 медалі. На жаль, одна посмертно, а інші люди знаходяться на лінії фронту. Іноземці – це є дуже професійні, в основному це бувші військові, які навчали в США і в Канаді навчали своїх військових. І вони приїхали сюди і навчають і військових, тому що не всі військові медики, але там в бою на лінії фронту ви всі повинні бути медиками, всі повинні бути готові врятувати життя собі і своєму товаришу. Ілона Захарук, Назар Вінтунюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Боже, поможи мені попасти в нормальну бригаду. Таке бажання у перші дні повномасштабної війни проти росіян виникло у 21-річної Марії Корчинської з села Липівка, що у Рогатинській громаді. Дівчина за освітою медсестра. Відтак, каже, хотіла бути корисною на передовій. Втім, поїхати туди, розповідає, їй вдалося не одразу. Були такі випадки, там, де мені відмовляли. Дивилися на те, що я дівчина. І мені може бути там важко. Також дивилися на мій вік, що мені тоді було 21.
Врешті, в жовтні 22-го року Марія Корчинська прийняла бойову присягу і одразу ж вирушила на фронт. Відтоді дівчина рятує українських захисників на запорізькому напрямку. Під вибухами арти надавали допомогу, нас накривали. Там, допустимо, якщо транспортували, я працювала ж також на машині евакуаційній, то коли от машиною їдемо, це можуть накрити дорогу там градами або з іншого озброєння. Основна функція бойової медсестри на фронті, каже Марія Корчинська, вчасно та якісно надавати допомогу пораненим. Найважче це розуміти, допустимо, коли до нас привозять 300-го, і ти розумієш, що в нього поранення несумісне з життям. Насправді він ще дихає, але нереально його там врятувати. У червні цього року, розповідає Марія Корчинська, і сама потребувала медичної допомоги. Після удару авіабомби дівчина дістала поранення в руку, ногу та отримала забіг грудної клітки. Марія Корчинська каже, аби рятувати тих, хто захищає нас, постійно потрібна підтримка із тилу. Відтак медикиня розпочала збір на потреби для захисників. Ми хочемо зараз зібрати на турнікети. Нам вже пообіцяли, що нам їх придбають. І також батарейки для рацій і дрончика. Не вистачає якісних турнікетів. Не вистачає ізраїльських бандажів, оклюзійних пов'язок, декомпресійних голок. У рідному селі Липівка Рогатинської громади, звідки Марія Корчинська родом, на неї чекають батьки та молодша сестра, які до останнього не вірили, що дівчина зважиться піти на війну. Мама, вона надалі переживає. Вона там кожного дня телефонує, хоче, щоб я вже поверталася. А так, то батьки переживають. Із Марією Корчинською нам вдалося поспілкуватися під час її відпустки в Івано-Франківську. Впродовж серпня, розповідає дівчина, встигла підлікуватися, а на День Незалежності України отримала нагрудний знак від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного – Золотий Хрест. Марія Корчинська каже, свідомо ризикує власним життям, аби мати змогу рятувати його тим, які захищають всю Україну. Життя така штука, що ніхто не знає ніколи, де він буде завтра. Я хочу бути там, де я потрібна. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Це не зліва, а? Наліво. Стрілка стоїть наліво. Так. П'ятеро військових, які перебувають на лікуванні у першому добровольчому хірургічному шпиталі, прямують до місцевих печер. Там, розповідає гід-волонтер Олег Сивак, для них проведуть нетрадиційну реабілітацію. Ми зараз спробуємо відволікти наших захисників і провести невеличку реабілітацію на природі. Ми прибули на місце, це печера Думка, і тут така арка, як вхід в ту печеру. Йдемо далі. Усі військові, які зголосилися на мандрівку із важкими пораненнями рук та ніг. Юрій Корнієнко мав поранення руки, очей та двох ніг, в яких, каже, й досі залишаються осколки. Втім, розповідає, ані його, ані 20-літнього Ярослава Кузьмича це не зупиняє. Хлопці першими спускаються у печеру. У мене поранення малогомілкової кістки з виходом, тобто уламок прийшов на вихід і поламав кістку. Спуски в печері та мокре каміння під ногами не зупиняють і Миколу Рябовола, який родом із Криворізького району. У першому добровольчому шпиталі захисник більше півроку. Каже, лікує праву руку, яку травмував під Бахмутом. Осколкове поранення, важке поранення, перебита кістка, нерв ушкоджений, сухожилля. Козацький дух, напевно. Я із парашутом пригав уже. Крім мандрівок, печерами, кажуть керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук та психологиня Анна Галущак, для поранених захисників проводять реабілітацію з кіньми, пропонують стрибки із парашутом, плавання з дельфінами, відвідини музеїв, театрів та арт-терапію. Хлопцям часто вони лежать довго в нас, і то нудно весь час лежати в одній палаті, лиш лікарі, медсестри, і там, може, психолог, реабілітолог. І ми думали про те, що добре робити якісь зовсім відмінні від звичного такого режиму дня заходи, для того, щоб переключати їхню увагу. І десь перші рази ми боялися, а потім, коли ми побачили, що вони говорять, що вони краще сплять, вони легше себе почувають, вони знаходять більше тем для розмов з іншими хлопцями, які лежать в палаті.
Ми завжди радимося з медиками, що саме тим хлопцям, які в даний момент перебувають у шпиталі, може бути корисно і прийнятно. Угу. Що вони зможуть комфортно, без надмірного ризику поїхати і де це буде продуктивно для них. Одним з перших до підземного фінішу доходить Ярослав Кузьмич. Враження дуже класні, повітря дуже холодне, прийшло так аж у легені, дуже вузько було, але взагалом дуже класні враження. Загалом, зі слів психологині Анни Галущак, впродовж року такі види реабілітації провели для понад сотні військових, яких лікують у першому добровольчому шпиталі. Інна Сендецька-Монюк, Назар Ігук, Суспільне новини, Івано-Франківська область. Близько 250 пластунів з усієї області зібралися у Франківську на відкритті нового пластового року, підрахував комендант цьогорічного відкриття Богдан Курчак. Пласт – наша гордість і мрія, любі отчизні нашу, мутрінні пори надія, пласт і росте новий люд. У свій перший пластовий рік, зі слів Богдана Курчака, цьогоріч вступає близько 60 пташенят – найменших учасників організації. Серед них і 4-річна Леля, яка на свято прийшла із 2-річною сестричкою Росаною та мамою Юлією Шкурлатович. Мама з 12 років була пластункою, і тому, коли народились дівчата, то ми знали, що вони будуть від початку теж пластунками. А там ззаді маленька? Вона ще за маленька, трошечки, але вона вже теж, ми сьогодні Лелю вдягали, вона побачила всі її атрибути і теж захотіла, каже, мені теж, я кажу, підростеш і теж будуть. Для мене це 5-те відкриття пластового року. Свій 5-й пластовий рік зустрічає 8-річна Анастасія Ганчак. Тут, каже дівчинка, знайшла чимало друзів і пригадує своє перше знайомство з організацією. Коли я була ще маленька, мене на перший табір мама взяла. Я поїхала на той самий табір з подружкою, там, де ми братчика Максима годували цим шоколадним камінням. Любов до пласту, каже Уляна Басараб, то в них сімейне. Мама Анастасії підраховує, пластункою є вже більше 20 років. Це як невід'ємна частина нашого життя. Ми впевнені, що тут хороше виховання, патріотичне виховання, що дуже важливо в теперішній час. А тут важливо для батьків здорових, здорове суспільство. Любити Бога і Україну. Помагати іншим. Після пластунської присяги свою першу пластунську відзнаку отримує Ксенія Курилів. Нагрудне орлятко, вказує, дівчинка вже рік як пластунка. Ми подорожували, у мене з'явились нові друзі, а тепер я маю ось таку відзначку орлятко. Близько 30 пластунів з усієї України віддали своє життя, захищаючи країну від російських окупантів, каже Богдан Курчак, комендант відкриття цьогорічного пластового року. Серед них – пластуни-захисники з Прикарпаття. Ми крізь роки намагаємося і далі дотримуватися тих принципів і тих власне обіцянок, які ми дали. І підпливом цих обіцянок виховання цього пласті багато хто з пластунів, от якраз вони зараз є, що воюють далі, дехто, на жаль, вже загинув. І та частина, яка пішла воювати, ми залишаємося тою частиною, яку маємо далі продовжити працювати з дітьми. Інна Сендецька-Монюк, Назар Ігук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах.